Інформаційна картина п'ятниці, 23 вересня. До вашої уваги. У студії працює Олександра Балох. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про таке. Міська сесія, ухвалені рішення. Проти директора, освітні страйки. Захист державного рубежу, підсилення на кордоні. Наслідки зливи, укріплення берегів. Військові навчання, студенти у ЖНУ. Мост Сіті Фест, довгоочікуване свято. Форелеве господарство, рибні секрети. Українська сторона продовжує діалог із Нідерландами у пошуку компромісу щодо ратифікації угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісеєв сьогодні на брифінгу в Києві. Він зазначив, що це скоріше тактична заява, що дійсно пов'язана із підготовкою до майбутніх парламентських виборів, які відбудуться 15 березня 2017 року. Водночас Єлісеєв висловив сподівання, що міжнародні партнери будуть, як і Україна, виконувати свої зобов'язання. Як відомо, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте напередодні заявив, що попри багатомісячні дипломатичні зусилля, його країна навряд чи ратифікує угоду про асоціацію між Україною та ЄС після того, як більшість нідерландців висловились проти ратифікації на референдумі у квітні 2016 року. Угоди про вільну торгівлю повинні ратифікувати національні уряди країни ЄС перед їхнім офіційним набуттям чинності. Угода про вільну торгівлю – частина угоди про асоціацію між ЄС та Україною. Верховна Рада звільнила суддів Ужгородського міськрайонного суддю Домніцького та Микуляка. Про це повідомляють в Ужгородському міськрайонному суді. Як зазначено у постанові парламенту, їх звільнили у зв'язку із поданням заяви про відставку. Стали відомі результати аналізу крові мукачівського прокурора, який скоїв ДТП. Аналіз, який проводили в обласному наркологічному диспансері, аби перевірити, чи дійсно держслужбовець був нетверезий, виявився негативним, тобто правоохоронець алкоголь не вживав. Тепер прокуратура подає клопотання на ще один аналіз, який вкаже, чи ця кров взята саме у прокурора. Аби підтвердити заяву, ми звернулися до речника Нацполіції у Закарпатській області Галини Сернівки, до речника патрульної поліції Ужгорода та Мукачева Ернеста Завадського та до головного лікаря Закарпатського обласного наркодиспансеру. Однак усі вони коментувати відмовилися. Мовляв, це питання не в їхній компетенції. Нагадаємо, 10 вересня мукачівські патрульні намагалися заарештувати молодого прокурора, сина головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. Більше шести десятків питань розглянули хуські депутати на першому пленарному засіданні п'ятої сесії міської ради. А це й організаційні питання, і бюджетні, і земельні. Крім того, обранці ухвалили рішення щодо реорганізації Хуського міського науково-технічного центру учнівської молоді та затвердили історико-архітектурний опорний план Хуста. Що цікаво, міські обранці вперше голосували за новою електронною системою. Детальніше про це у сюжеті далі. На початку сесійного засідання хуські депутати підняли організаційні питання. Адже у зв'язку із застосуванням програмно-технічного комплексу системи електронного голосування ВІЧЕ, сесія міськради вирішила внести зміни до регламенту ради. Передувало цьому ознайомлення з відповідним положенням про застосування ноу-хау. Я до проти того, щоб хтось за когось, так мовити, голосував. У нас є багато, це в Верховній Раді, де багато депутатів, можна і так далі. А тут ми всі знаємо, ми бачимо обидовно, тобто я особисто сам і Володимир Іванович, ми категорично сторонники того. Ми повинні хуст показати Верховній Раді, щоб ми правильно голосували. Рішення про застосування електронної системи голосування депутати ухвалили одноголосно ще за старим регламентом. Проте відтепер голосування підняттям рук чи поіменне голосування читанням прізвищ залишають у минулому. Результати реєстрації депутатів на першій сесії після так званих канікул уже на моніторі у залі засідань і доступні присутнім. Депутатів 30, сесія повноважена, рухаємося далі, працюємо. Найперше, за що голосували депутати – за зміни до міського бюджету. Звісно, не обійшлося і без пропозицій від окремих обранців щодо вирішення не менш нагальних питань, які потребують капіталовкладень. Серед них і розчистка русел тамтешніх річок. Звичайно, така велика проблема, я так думаю, я в тому впевнений, по розчистці русла, яка Миновиця, ці річки Миновиця. Є отут в цих документах, що нам роздані, є розчистка русла Миновиця, 120 тисяч, скільки. Розчистка русла верхів'я.
смисла немає розчищати вертіга, коли вода немає, Депутатські пропозиції взяли до уваги. Сесію ж продовжили затвердженням у новій редакції програми забезпечення розвитку традицій національних меншин. Обсяг її фінансування з казних уста наразі становить 20 тисяч гривень. По бюджету на 31 214 785 гривень. В тому числі по загальному фонду на 30 014 785 гривень. Така ж сума 10 тисяч передбачена програмою громадської організації «Роми міста Хуст». У таборі є нова людина, яка дуже активно включилася в роботу, контактує із дільничними інспекторами, ну і створили ансамбль, які можуть показати гарний концерт. Ці кошти потрібні для їхнього одягу. Вони зараз проводять репетиції, в жовтні місяці. До окремих програм обранці внесли зміни, після чого прийняли низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Крім того, депутати своїм рішенням провели реорганізацію Хуського міського науково-технічного центру учнівської молоді. При цьому затвердили відповідний статут та утворили спеціальну комісію. Ще одним цікавим рішенням стало затвердження історико-архітектурного опорного плану Хуста. В одному із випусків новин ми обговорювали протест педагогічного колективу та батьківського комітету Залужанської школи, котрі проти свавілля районного відділу освіти, що без узгоджень з колективом і жодних попереджень призначило нового директора. Оскільки їхні прохання, саме проведення відкритого конкурсу на посаду, залишили без уваги, вирішили діяти рішуче. Більше дивіться у сюжеті далі. Другий будній день поспіль в класах Залужанської ЗОШ ні душі. Таким чином батьківський комітет школи продовжує протестувати проти незаконного призначення тимчасово виконуючого обов'язки директора навчального закладу. Не реагує адміністрація Мукачівська, що ми не згідні з тим рішенням, яке вони представили нам керуючого директора школи нашої. Прийшли за 2 хвилини, представили з усім другу людину. Звідки ми знаємо, хто він? Чого нам не розказали людям, населенню, хто він є? Ми своїх дітей відпускаємо до школи. Чого я рахую так, що на такій керівній посаді має бути грамотна людина, яка попрацювала хоча б 10 років чи 15 у нашій школі, все були заслужені вчителі. Обуренню батьків немає меж. Кажуть, єдине, чого вимагають, так це проведення відкритого конкурсу. Однак їх побажання і обурення залишають поза уваги. Цього би не було, якщо б вони прислухалися. Хай буде законно, хай буде конкурсна основа. Завуч школи Анна Іванівна Ленділ передзвонила в освіту, сказала, що діти не з'явилися на школу, урок, навчальний процес зірваний. Я взяла трубку, зі мною спілкувався заступник освіти Ващенок. Він сказав, що ми вже не їдемо туди. Ну чому ви дітей не пущаєте? Нам не треба, аби вони їхали. Нам треба, аби ви зробили конкурсну основу. По закону 1,5 місяця дається на цей процес. І коли буде, призначайте його, давайте його кандидатуру. Ми нічого не маємо. Давайте, най він іде. Виграє він конкурс. Буде директором. Більше того, батьки запевняють, новопризначений ТВО директора школи не тільки ніяк не реагує на зірваний навчальний процес, а й взагалі не з'являється на робоче місце. Він казав, що він туй буде, він прийде. Він повів так колективу, що мені батьки, я з батьками не роблю, я з вами буду робити, з колективом шкільним. Но. Він спить і веде себе тут директором. Розібратися та врегулювати ситуацію намагався і сільський голова. Та навіть його спроби залишаються марними. Приходили вже і були тут і голова районної ради Михайло Іван Петрович, і був голова райдержадміністрації Сергій Володимирович Айдай. На жаль, Сергій Володимирович чомусь не хотів прислухатися до думки жителів і вчителів. Я надав запитання, коли був Сергій Володимирович, з якої причини цю людину зняли, яка виконуюча обов'язки, Галько на даний момент, Галько Наталія Михайлівна. І чому того призначили? Ну, він так чітко відповідь і не віддав, не сказав, зібрався, пішов. Ну, менше з тим. Я би хотів, щоб якби найшвидше, найби зробили на конкурсній основі, як то по тій процедурі є. На цьому батьківський комітет зупинятись не збирається. Кажуть, якщо і цей метод протесту районна адміністрація проігнорує, збираються заблокувати автошлях.
На Хущині освітянські баталії не вщухають. Незаконні дії одного чиновника спровокували справжнісінький бунт у цілому десятку сільських громад, серед яких Криво, Олександрівка, Сокирниця, Липча, Данилово тощо. Так у Велятині сьогодні ранок розпочався шкільним протестом, щоправда, кілька хвилинним, аби не зривати навчально-виховний процес. Ви на мене чого перше кричали? Я все спокою, чекайте, ви поясніть, чому собі дозволили на мене повисити голос? Чого ви собі дозволили на мене повисити голос? На нетрадиційну лінійку вишукувалися учні тамтешньої школи, які свідомо прагнуть захистити свого вчителя від незаконного та безпідставного усунення від роботи. Підтримують, якщо не буде наведено порядок, з понеділка діти не підуть у школу, ми будемо бастувати. Ми можемо піти в учбу, так все треба. Коли нас не чує наша влада районна, начальник відділу. Натомість, за наказом начальника районного відділу освіти, який суперечить чинному законодавству України, призначили іншу людину, що більше 20 років взагалі не вчителювала. Щоб не порушувалися права вчителя, тому що є таке трудове законодавство, де все прописано. Від А пункта до Б пункта, розумієте, все прописано. Ми це звернули, і цей лист прийшов нам відповідь то, що вчителі правомірно все звернули, і вони праві, розумієте? І ми праві. А виходить так, що ми не могли без цього листа вам нічого сказати. Коли ми вже знаємо, що ми маємо право захищати свого вчителя, тому будемо його захищати. Виконувач обов'язків директора Велятинської ЗОШ Федір Кривий протестантів розігнав і у грубій формі висловився стосовно їхнього страйкування. Що буде далі, покаже час і ми у наших випусках новин. Ситуація на кордоні, яку ми обговорюємо уже майже тиждень, змінилася. КПП «Ужгород» розблоковано. Активістам виділили окрему смугу для пересічки. Таким чином, дорога на пункт пропуску повністю звільнена. Нагадаємо, що акція з блокування пропускного пункту почалася вранці 17 вересня. Тоді близько 50 водіїв перекрили обидві смуги руху, що ведуть до кордону зі Словаччиною. Через блокування транспортних комунікацій біля українсько-словацького кордону Ужгородська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження проти активістів. Кількість порушень на кордоні побільшало. У зв'язку із цим на Закарпатті для посилення захисту рубежів прибули курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Про необхідність підсилення та практичний захист кордону – у сюжеті наших журналістів. Життя в польових умовах, готовність до підйому у будь-який час доби, безпосередній захист кордонів України. Курсанти 4-го курсу Хмельницької військової академії приступили до безпосереднього ведення прикордонної служби. Інформацію про загальну кількість курсантів, що прибули на Закарпаття, аби захищати кордони України, не розголошують. Відомо тільки, що їх розділили на декілька загонів, і тут вони проходять не практику, а несуть повноцінну прикордонну службу. Є зафіксована активізація протиправних елементів з метою здійснення протиправної діяльності, а саме з переміщення тютюнових виробів та переміщення нелегальних мігрантів. От буквально, якби можу привести живий приклад, вчора під час розміщення резервів на ділянці кордону, ще, правда, не резервами, але силами прикордонного загону була затримана група нелегальних мігрантів в кількості 5 осіб. Також з ними тут будуть паралельно проводитися, тому що ми викладачі кафедри і будемо з ними проводити паралельно практичні заняття. За декілька днів захисники державного рубежу мають освоїти місцевість, пройти навчання та приступити до виконання своїх прямих службових обов'язків. Безпосередньо вони вже виконують завдання з охорони державного кордону, тобто проводять заходи щодо протидії цим всім незаконним мігрантам, спробам переправки контрабандних товарів, тобто ж протидіюється протиправній діяльності, яка чиниться в даному регіоні. Тобто вони сюди прибули виконувати завдання з охорони державного кордону, вони його виконують. При цьому вони максимально всі свої зусилля прилягає до того, щоб як можна успішніше виконати поставлені завдання. Хоч перебувають курсанти тут недовго, Закарпаття їм вже подобається. Кажуть, умови проживання та несення служби перевершили очікування. Так як ми тут доволі недовго, але враження вже склалося приємні, так як в нас комфортні умови для проживання і ділянка для сприятливого несення служби. Раді, що сюди приїхали, тому що дещо ми можемо набратися таких практичних навичок безпосередньо. Скільки курсанти перебуватимуть на Закарпатті, не розголошується, але відомо, що потреба в посиленні захисту рубежів є. Тому таку практику прикордонники планують зробити традиційною.
Водоканал в Ужгороді. Водозабір запустили, тиск води поступово підвищують. У ході робіт з переключення каналізаційного колектора, що проходить по провулку Соляному, виявилось, що колодязь на одній із точок старого колектора також в аварійному, напівзруйнованому стані. Відтак, на усунення аварійної ситуації вночі встановили новий колодязь і проклали колектор. Жителі села Родникова Гута, що на Свалявщині, ще у квітні постраждали від сильної зливи, через яку місцевий потічок вийшов із берегів та наробив чимало шкоди. Наші журналісти тоді висвітлювали це стихійне лихо. Сьогодні знову навідалися в село, аби дізнатися, як проходять роботи з укріплення берегів. Цей маленький потічок ще 9 квітня вийшов із берегів і приніс селянам чимало лиха. За півгодини тут випала майже місячна норма опадів. Сильна течія пошкодила береги, спричинила суви, зруйнувала дорогу та мости. Крім того, постраждало багато домогосподарств. Водичка дуже швидко піднімалась і дуже була велика загроза угроза була, щоб могло забрати дом. Слава Богу, Бог засохранив дом, але затопило 2 підвала, затопило всю картоплю, позатоплювало всі підвали і дуже була велика загроза. Підтопило, забрало повністю дворогосподарство, забрало, підтопило міст. Він дуже був в аварійному состоянні, який прийшлось поремонтувати для того, щоб можна було проводити ці роботи, які зараз проводяться. Проблему вирішує Мукачівське міжрайонне управління водного господарства, яке займається усуненням наслідків повені. Як ви вже бачили, проводяться роботи після швидкоплинної повені і зливи, які принесли дуже багато руйнівних наслідків і мости були знесені, ерозія берега. Після того, як було проведено обстеження, був складений кошторис, проєктна документація, затверджені ті роботи, погоджені були. Правда, не вистачає коштів. Бажано, щоб роботи були завершені. Для закінчення тих робіт необхідно ще виконати 8 метрів такої самої підпорної стінки. Будівництво підпірної стінки розпочали 15 серпня і вже виконали 90% робіт. Кажуть, до кінця вересня все буде готово. Ділянка, на якій виконуються роботи, дуже важкувата, бо трудоємкість велика. Тут практично всі роботи виконуються вручну. Бо немає місця, де розкласти будівельні матеріали, механізми, так що дуже звужено все в роботі, мусимо поочередно завозити матеріал. Після закінчення роботи на цьому об'єкті планують укріпити ще 2 небезпечні ділянки, аби наступного разу негода не наробила такої шкоди. Кидати гранати, складати та розбирати зброю, стрільбища – цьому сьогодні навчалися студенти військової кафедри УЖНУ. Але під пильним наглядом військовиків та викладачів вишу. Такі практичні заняття військовослужбовці планують проводити щомісяця. Більше про це – Тетяна Легеза. Чи погляд Наталія – тендітна дівчина, але у неї зовсім не жіноче хобі – стрільба. Саме тому вирішила вступити на військову кафедру, адже і в майбутньому бачить себе військовою. Із 2 років, упродовж яких Наталія займається стрільбою, вдруге приїхала на військові навчання на полігон разом із однокурсниками. Саме тут є змога закріпити отримані знання, здобуті у виші. Коли перший раз у тирі виграла ігрушку м'яку, я зрозуміла, що це моє дійсно. Саме сьогодні ми розкладали міни ТМ-62. Зараз ми розбирали не повну зборку і розборку автомата АК-74. Зараз будемо стріляти вистрілами одиночними, якими нам задасть командир. Від войовничих дівчат не відстають і хлопці. Вони тут, звісно, у більшості. І також уже не вперше. Але так само запевняють, що на таких практичних заняттях завжди є можливість навчитися чогось нового. Організовують різні дуже мероприємства. Прошлий раз було не те, що зараз. Були стрільби лежа. Далі були СБУ, була Нацгвардія, були заходи по територіальній обороні. Викладачі військової кафедри вишу кажуть, що студентів готують як офіцерів запасу, тому вони повинні володіти зброєю. Важливо, що на таких заняттях студенти отримують найголовніше – досвід. Офіцер запасу мусить знати зброю, той самий автомат Калашникова, кинуть гранату, хоча б навіть не бойову гранату РГД-5, а тебе імітаційну гранату для того, щоб виконати ту вправу, яку кожен офіцер потім буде виконувати зі своїм
підлеглими. Зброя вся справжня. Автомат Калашникова, калібр 5,45. Вони виконують практичну, реальну, ну, навчальну задачу, навчально-бойову задачу. Окрім навичок, як воювати, студенти мають можливість навчитися надавати медичну допомогу. Столичні інструктори на власному прикладі пояснюють та показують тактичну медицину у дії. Розкрутить, потім розтягуєте. Розтягнули, розладили. Західна статистика говорить, що відсотків 25 саме тактична медицина рятує життя. Але ще важливіше – уміти надавати першу допомогу не лише побратиму, але й собі. Тягнути на себе і проклеїти тут легше, особливо, коли на вас незручний дуже броник. Якщо ви візьмете навпаки, по-перше, це не буде зручно там влучати, а навіть якщо ви якось це діло зберете, потім тягнути від себе – незручно. Дуже прості навички, які мають зупинити критичні кровотечі. Це навички, які мають контролювати відкритість дихальних шляхів і пошук поранень на грудній клітині і проблеми, якщо після цих поранень йдуть якісь ускладнення. Якщо людина не вміє класти жгут на себе, то на іншу людину вона автоматично намотає, це простіше. Але акцент робиться на саме допомогу, тому що під час бою товариші будуть зайняті боєм, і якщо людина поранена, в першу чергу вона має сама дбати про себе, як на класи жгут. Подібні навчання цей полігон бачить не вперше, але з кожним разом збільшується навантаження. Гранатами вогонь. Вогонь! Вченням з бойовою стрільбою воно наращується обстановка. Наприклад, сьогодні ви вже бачите, що йде метання ручних гранат, потім пересування, виконання одної вправи, пересування на інший рубіж, відкриття вогню. Які тільки вправи сьогодні не відпрацьовують. І кидання гранати, і установка мін шляхом закопування. Одну міну поклав. До всього ще й виконання практичної стрільби з двох позицій. Тут є можливість потримати в руках і муляж справжньої РПГ. Подібні навчання військовослужбовці планують проводити і далі щомісяця, тільки з нарощуванням особового складу та бойових завдань. У Берегові стартував найбільш очікуваний фестиваль року. У центральній частині міста йде жвава вулична торгівля, де можна придбати сувенірну продукцію та скуштувати усяких смаколиків. Зранку відбулося покладання квітів до стели Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. Участь у заході взяли керівництво міста, району, правоохоронних органів та делегації з міст-побратимів. Особливо яскравою родзинкою уже святкової програми фестивалю став парад навчальних закладів. 24-25 вересня Ужгород святкуватиме свій день народження у новому яскравому форматі «Most City Fest». Свято пройде у трьох локаціях – площа Петефі, театральна та Фенцика. Як усе відбуватиметься і що чекатиме на гостей заходу – детальніше Мар'яна Мартин. Вже цими вихідними в Ужгороді розпочнуться масові святкування з нагоди 1123-ї річниці міста. Одна з локацій запропонована містянам та гостям свята розгорнеться на площі Фенциска. Тут буде б'юті-куточок. І для дівчат, і для хлопців. Тут буде кабаре, про яке я вже казав, з вуличним театром. Ця локація працюватиме з 11 години і до 23 години. Тут постійно вируватиме життя. Дитяча локація, вона вже перетворилася, точніше, ми назвали її міні-місто, тому що крім суто дитячих розваг, там дуже багато всього корисного для батьків. Фестиваль під назвою «Most City Fest» розпочнеться на площі Театральній. Тут жителі міста чекатимуть цікаві розваги, одна з яких – поїдання гамбургерів на швидкість. Буде на заході і унікальний ярмарок «Handmade». Це такий якби своєрідний формат більше експозиційного плану, але буде, звісно, і маркет, такий спейс, це буде і місце продаж, тому що всі хочуть не тільки представити, але і буде змога щось придбати. Деякі з робіт, які будуть представлені, вони вже є в чиїхось колекціях, в чиїхось домівках, але це спосіб показати, тому що проблема завжди з тим, що якби ужгородець не знає, що виробляється в Ужгороді. Окрім того, тут буде б'юті-зона, вулична їжа, їли-пили, міні-містечко для дітлахів, а також спортивна локація «Спорттаун», де організатори обіцяють не менш цікаву програму. Це будуть і слайклайни, це будуть і балансборди, це будуть ребята із «Гравіті Спейса». Тобто, зараз, мабуть, для багатьох слова зовсім непонятні, о чому вони, але щоб зрозуміти, просто прийдіть і подивіться, попробуйте це все. Будуть силовики, тобто закарпатські медведі. Карпатські медведі.
И еще я надеюсь, что будут соревнования по кросфиту. Вже на площі Петефі гості заходу матимуть змогу побувати на концерті популярного українського гурту. Добре відомий, найфестивальніший гурт країни «Еполец», також вже кияни, колись одесити. Цей колектив взяв участь в найбільшій кількості фестивалів в країні. А судячи з того, у якому стилізованому форматі відбулася сама презентація фестивалю, захід обіцяє бути напрочуд цікавим. Хоч форелеві господарства на Закарпатті не дивина, та Переколочавський говорить, уже далеко за межами області. Таємниці такої популярності, як у приготуванні риби, так і в її розведенні. Більше про це розкажуть наші журналісти. Як ніхто інший розуміється на розведенні форелі, пан Володимир. Вже не один рік чоловік займається цією справою. Каже, для того, щоб отримувати прибуток, спершу потрібно вкласти чимало коштів. І лише роки через три почнуть надходити перші дивіденди. Приїхали сюди 6 років назад. І почали вирощувати форель. Побачили, що краєвид гарний, місцевість нам підійшла, ідентична вода, де чисто падає з самої більшої гори на Закарпатті, це Стримба. І вирішили побудувати форелеву садибу. На сьогоднішній день маємо 2 види форелі. Це радужна форель і золотіста форель. Зараз форелеве господарство пана Володимира налічує більше 85 тисяч особин. Для риби побудував невеликі басейни з проточною гірською водою. Змайстрував і невеликі пороги, щоб форель могла отримувати кисень. У нас є 12 секцій, вона поділена на 6 підгруп. В кожній секції є свій возраст, возрастна група риби, тому що це свого роду хищник, його треба завжди сортирувати, він ніколи не буде разом маленький і маленька форель з великою форелью, бо будуть завжди провокації. І таке, через то ми побудували за своєю особистою технологією, де в кожному басейні маємо відповідно свою вісову категорію. Про господарство пана Володимира знають вже далеко за межами району і навіть області. Чоловік каже, це й не дивно, адже його продукт екологічно чистий. Натуральні корми плюс прозора гірська вода роблять свою справу. У нас круглий рік йде процес вирощування. Процес кормлення форелі йде 8 місяців, 4 місяці, вона взимку уходить на самозбережений так званий нею жирок. Вона питається зі своїм жирком. І через 4 місяці обратно ми її починаємо кормити. Відвідувачі у пана Володимира не бракує ні влітку, ні взимку. У господарстві працюють справжні професіонали, адже рибу недостатньо виростити. Її потрібно і правильно приготувати. Я займаюся цим вже давно, вже 7 років. Жарю рибу на мангалі. Для того треба добрі спеції, гарний соус. А от які спеції та соуси використовують при приготуванні риби господарі, не зізнаються. Кажуть, це власний унікальний рецепт. Своє ж господарство в майбутньому збираються розширювати. Сподіваються, колись про смачну колочавську форель заговорять і за межами України. На цьому ми завершуємо випуск. Я бажаю вам приємного вечора та вдалих вихідних. Зустрінемося з вами уже завтра о 19:00. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте! Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У суботньому випуску інформаційної програми «Час» чекайте на таке. Резонансна справа, перенесення розгляду, проблеми солорудника, комісія з ЄС, освітянські баталії, протест народу. На цьому ми завершуємо випуск. Я бажаю вам приємного вечора та вдалих вихідних. Зустрінемося з вами уже завтра о 19:00. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!